У Тернополі на набережні Стави встановлять пам'ятник пластуну. Основою для обличчя скульптури стане портрет відомого тернополянина та пластуна Михайла Сороки. Експозиція пам'ятника така. Пластун сидітиме на колоді біля ватри. Сама ватра ввечері буде підсвічуватись. Автор пам'ятника – скульптор Олесь Маляр. Ключовою ознакою нашого пам'ятника є те, що він має бути інтерактивним, тобто для того, щоб було таке своєрідне культове місце пласту в Тернополі, щоб для нього можна було сісти, сфотографуватися, подивитися, а ввечері ми плануємо зробити ліхтарі, які будуть підсвічувати ватру. Ватра буде ефект горіння, і ввечері там просто молодь, і пластуни можуть збиратися і співати під гітару пісні. Вартість пам'ятника – близько 120 тисяч гривень. Пластуни вже назбирали 6 тисяч. Гроші тернопільські скаути збиратимуть власними силами, організовуючи концерти, благодійні акції та аукціони. Долучитися до встановлення пам'ятника пластуну у Тернополі може кожен. Гроші можна залишати у спеціальних скриньках, які є у пласті, на вулиці Федьковича, або прийти на аукціон і купити пластовий продукт. Ми плануємо пропонувати такі різні пластові послуги. Наприклад, як там побавитися день з дітьми, збудувати на дачі пластову вежу там, і так далі. Тобто різні всякі такі корисні речі, які пластуни можуть виготовити, зробити чи просто запропонувати, але вони будуть людям корисні. Перший аукціон, до якого можуть долучитися тернополяни та гості міста, відбудеться 18 жовтня. А на сайті тернопільського пласту «Пласт.UA» буде окрема сторінка «Інтернет-аукціон», де виставлять усі лоти, аби люди могли ознайомитися з тим, що пропонують їм пластуни.